Друзі, хороші новини. Справді, ми бачимо, що за повідомленням Міністерства оборони, заступниця міністра оборони пані Маляр повідомила, що тільки за минулу добу українські сили оборони успішно нанесли і знищили 6 складів окупантів, 6 складів з боєприпасами. Це тільки на одному Таврійському напрямку. І, скажімо так, якщо ми подивимося по Макіївці, там особливо визначально, тому що там зберігалась велика кількість снарядів до реактивної артилерії «Град», а також снарядів до ствольної артилерії. Чому це важливо? Це важливо, тому що це зменшує потенціал для оборони ворога. Ворог робить акцент в своїй обороні якраз на, ми знаємо добре, на артилерію, на реактивну артилерію, зокрема ствольну. І безумовно, що це зменшує їх потенціал. По-друге, це створює проблеми з логістикою. Вони вимушені перелаштовувати маршрути, розміщати в інших місцях. По-третє, це, скажімо так, дає можливості поряд із тим, щоб коли наші сили здійснюють, знищують безпосередньо артилерійські засоби ураження ворогу, а така статистика, що їх збільшується багато, пришвидшувати контрнаступ і як наслідок створює для нас перспективи дійсно пожвавити контрнаступальні дії і виносити ворога далі. На цьому надзвичайно важливо два моменти. Перше, ми нарешті виходимо на ту щільність і інтенсивність, яка, власне кажучи, є важливою. Тобто, ну, отак, 6 обстрілів за добу, 6 знищених складів – це взагалі прекрасно. Уявіть собі, що протягом 10 днів у нас була б така інтенсивність. Протягом 20-30 місяців ми би просто винесли всю логістику. Через це нам потрібні додаткові ракети Storm Shadow, через це нам потрібна далекобійна артилерія великої кількості, через це нам потрібні додаткові хаймерси і через це нам потрібний Атакамс. І от якраз напередодні саміту НАТО хочеться вірити, що партнери звернуть на це увагу, тому що це працює. Тому що наступ – це завжди вогневий удар по всій тиловій лінії фронту, по всій тиловій частині окупанта. І це забезпечує просування. Тому що виснажувати ворога виключно недостатньо. На певному етапі це має призвести до пожвавлення наших наступальних дій, до деокупації території і, як наслідок, до перемоги. Саме ось цей шлях зараз, ми бачимо, реалізовують наші сили оборони. Є успіхи і здобутки. Ми так само бачимо, що є успіхи на Таврійському напрямку і є успіхи на Сході, де наші сили продовжують просування, фактично забезпечуючи звільнення Бахмуту. І от якраз звільнення Бахмуту може стати тим поворотним моментом, коли наші партнери, ну скажімо так, пришвидшать постачання зброї, ще більше буде віру в українську перемогу. Тому чекаємо і віримо в Збройні Сили України.